Більше 2 тижнів підготовки та перемовин. І все для того, аби порадувати містян видовищним дійством. Так, на День молоді 26 червня поблизу стадіону «Авангард» перехожі помітили велику кількість байкерів. Всі вони разом з нами зібрались, аби подарувати для рівнян мотопробіг і привітати їх таким чином зі святом. Зупинити колону. Загалом, попри спеку, що суттєво додавала клопоту і нам, і байкерам, мотопробіг пройшов по плану, розповідає головний редактор телеканалу «Сфера ТВ» Владислава Стецюк. Байк спільнотою нашого міста, ми разом якось організувалися, почали думати, в якому форматі можна зробити свято для наших рівнян. Зрештою, зупинилися на форматі мотопробігу, який у нас сьогодні відбувався від стадіону «Авангард» по центральній частині міста з заїздом на Майдан Незалежності, де, власне, ми зараз і знаходимось. Тут з'їхалось чимало байкерів, що дуже тішить. Є у нас в місті спільнота і рівнянам це цікаво, адже от сьогодні ми рухались колоною і бачили, що дуже багато містян звертають увагу, дуже багато містян нас вітали, махали нам руками, це було круто. Близько 60 байкерів після пробігу центральною частиною міста прибули на Майдан Незалежності. Є серед них і представниці прекрасної статі. На свіжому повітрі, вітер навколо тебе, свого роду свобода, як всі кажуть. Ось, взагалі, самі відчуття, великий мотоцикл, такий крупний, що я можу ним керувати і з цим справлятися, це теж свого роду таке самовдосконалення, самозадоволення. Хоча мотоцикл не очолює рейтинг найбезпечнішого виду транспорту, проте рівненські байкери всі сходяться на тому, що головне не порушувати правила дорожнього руху та бути уважними за кермом. І тоді все буде добре. Тому сміливо долучились до мотопробігу і мотоциклісти зі своїми дітьми. Це старша дочка, яка зі мною їздить вже. Я ще менша, але ще боїться. Їжджу досить давно, 17 років вже. Багато за кордоном їздили, поки козявки не появились маленькі. Треба осісти. А так, мотоцикл корейський мотоцикл на базі Сузуки собраний, доволі такий мощний мотоцикл. Швидкість середня руху 150-140, так. А комфортно це 110. Представники рівненської мотоспільноти не лише різної статі і віку, але й мають зовсім різний досвід керування мотоциклом. У когось це більше 20 років, а хтось передбав собі залізного коня зовсім нещодавно. У нас 600-кубовий мотоцикл, 4-циліндровий, городський тип, в городі саме добре їздить. На дальні подорожі по нашим дорогам не дуже. Попри 40-градусну спеку, містяни, забачивши колону, що рухалась містом, поспішали на Майдан Незалежності, аби роздивитись мотоцикли зблизька. Неймовірно сподобалося. Я чую, як мотори працюють, то це все. Наші зрізані курточки. А взагалі ви катались? Ну так, доводилось. Як пасажир. І як відчуття? Не описати. Хотіла б собі, можливо? Ні, я водій нікудишній. Як пасажир, да, відчути швидкість, відчути оцей політ, то да. А як водій, то я, мабуть, би не справилася. На Майдані Незалежності можна було безпосередньо поспілкуватись з байкерами та пофотографуватись, що дуже сподобалось рівнянам. Організовано на сьогодні якесь свято для тих, хто відчуває себе молодим. Сьогодні свято не тільки кому там до 30, а хто відчуває себе молодим. Мабуть, на таких мотоциклах їздять люди не тільки такого віку, як я, доросліші. А ви фотографувалися, можливо, прокататися? Прокататися навіть хочеться, не тільки сфотографуватися, але... А не боїтеся? Боюся, але хочу. Тож колектив нашого телеканалу та байк-спільнота міста раді, що змогли подарувати рівнянам частинку драйву до Дня молоді. Тому кажемо містянам до нових зустрічей. Любов Данша, Роман Шикунець, Вадим Дроздюк, випуск новин.